хочу привітати всіх з Днем Європи, побажати нам, щоб ми якнайскоріше були членами Європейського Союзу, щоб наша країна мала розвиток, процвітання, ну і, звичайно, перемогу, перш за все, і мир в нашій країні. Тому будемо дякувати сьогодні Збройним силам України невпинно і невтомно, щоденно. Дякуємо Збройним силам та силам оборони за те, що боронять нашу прекрасну неньку Україну. Коротко про стан справ у місті. Ми водопостачання, водовідведення цілодобово надається всім споживачам. Сьогодні у нас є значний порив, вчора не могли усунути, продовжують роботи водопостачання підприємства по вулиці Поштовій. Деякі мікрорайони тимчасово будуть без води, але ми обов'язково це все усунемо і забезпечимо цілодобове водопостачання. По теплопостачанню готуємося до опалювального сезону. Ви бачите, що у нас вражаються об'єкти критичної інфраструктури на території країни, тому з вчорашнього дня ми обмежуємо зовнішнє освітлення тимчасово у місті. Воно буде вмикатися з 9-ї години, обмежуємо до 23-ї години. Єдине, що центральну частину міста, можливо, трішки довше, до закінчення комендантської години, але будемо наблюдати і спостерігати за з енергосистемою в нашій країні, і якщо буде погіршення, то будемо обмежувати тоді промислових споживачів, звичайно, перш за все, це свої комунальні підприємства, можливо, Черкаси обленерго буде обмежувати промислових споживачів. Поки що зовнішнє освітлення у нас буде працювати з 9 до 23 години, з 21 до 23 години, вибачаюся. По СКП комунальника. Готуємося до поминальних днів. Сьогодні у нас поминальні дні на найбільшому кладовищі Загребля, де у нас і Алея Слави. Тому прошу всіх сьогодні згадати наших героїв, які віддали найцінніше це життя за нашу неньку Україну. Вічна їм пам'ять, вічна слава. Ми дякуємо ще раз їм. Роботи, земля завезена, пісок завезений, сміття вивозилося. Сьогодні відбудемо поминальні дні. Далі у нас ще по плану ще два кладовища на території міста. Продовжуємо усунення аварійної ямковості по місту, вулиця Перемоги та Героїв Холодноярців. Так, дійсно, там є критичні ями на дорозі, зокрема і на мосту через нашу річку Тясмин. І далі є великі критичні ями. Обов'язково будемо проходити. Усунення аварійної ямковості відбулося по вулиці Незалежності, частково по вулиці Соборній. Сьогодні хлопці працюють і вчора працювали по вулиці Сенатора. І будемо рухатися обов'язково по Н01 і усувати аварійну ямковість на даній ділянці дорозі. СКП «Комунальник» працює. Займаємося озелененням міста, зокрема і висадкою зелених насаджень. Хотів би звернутися до містян з приводу вулиці Богдана Хмельницького, з приводу сакур, з приводу квітів, які будуть, я думаю, висаджені вже як найкоротший термін, можливо, частина сьогодні буде висаджена. Звертаюсь до всіх, будь ласка, прошу, не поливайте сакури біля своїх домоволодінь, біля своїх будинків. Я не знаю, хто запустив таку тему, скажімо так, що давайте будемо разом поливати. У нас комунальна служба централізована, буде поливати всі дерева, буде поливати всі квіти, централізовані вони поливають. В разі відсутності дощу, понеділок, середа, п'ятниця, в нас виїжджає спеціалізована машина, яка з працівниками поливають всі зелені насадження, які висаджені в цьому році, в тому числі і сакури. Тому що позавчора виїхали, чи в понеділок виїхали на поливку сакур, деякі, біля деяких будинків вони залиті просто, ну, щоб ми не пошкодили кореневу систему, тим самим, скажімо так, своїм уходом хотілося зробити краще, але якщо ви залієте, ми заліємо, комунальна служба заліє, тому у нас буде пошкоджені дерева, тому прошу всіх не витрачати свої сили, свої ресурси. Це все на контролі управління житлово-комунального господарства, СКП «Комунальник», тому працівники будуть всі поливати зелені насадження. Тому не турбуйтеся за зелені насадження. Коротко по запитанням, які були по вулиці Захисників України, коли будуть продовжені роботи. На сьогоднішній день підрядні організації, ті, які працювали, які повинні завершити роботи по вулиці Захисників України, по вулиці Мічуріна, по вулиці Богдана Хмельницького, всі задіяні, скажімо так, державою на оборону нашої країни. Тому трішки пізніше, я думаю, через місяць ми обов'язково завершимо всі роботи, через місяць розпочнемо завершення всіх робіт, тому що ці хлопці зараз знаходяться, не буду казати де, але виконують завдання, які відповідно
стосується оборони нашої країни, будівництва і того іншого, не буду озвучувати що, тому сьогодні нелогічно цих підрядників залучати до виконання наших робіт, якщо вони виконують такі завдання. З приводу розмітки, так, знаю, що розмітка зійшла, скажімо так, після зими, обов'язково буде написана претензія до підрядної організації, обов'язково будуть виконані ці роботи. Дитячий майданчик на вулиці Богдана Хмельницького, який був встановлений за проханням мешканців, за проханням голів ОСББ, чому ніхто не прибирає даний дитячий майданчик. Ну, я хочу запевнити ту людину, яка писала, що завдячуючи там голові ОСББ були поставлені урни. Урни – це є комунальні. Урни були куплені за кошти міського бюджету. Я, звичайно, дякую всім платникам податків, які платять. Майданчик був куплений за кошти міського бюджету, за кошти платників податків нашого міста. Тому говорити про те, що хтось гарний, а хтось поганий, ну, я б не говорив би. Так, дійсно, там комунальник сьогодні, працівники СКП комунальних задіяні у великому спектрі робіт, зокрема і прибирання кладовищ, зокрема і висадки зелених насаджень. Тому в мене є пропозиція, оскільки це багатоквартирний житловий мікрорайон, скажімо так. Можливо, ви там з головами ОСББ по тижню розподілитесь, хто буде прибирати той же дитячий майданчик. СКП комунальних просто не в змозі прибирати вулиці, прибирати дороги, прибирати зелені насадження, прибирати кожен дитячий майданчик. У нас, нагадаю, що 25 двірників на все місто, тому ми не в змозі просто прибирати все місто одночасно. Вирізати гілля, наступне запитання, от було вулиця Ростовська, коли буде вирізано гілля, тому що не можна пройти, ні проїхати. В зимовий період обов'язково включимо в роботи, але сьогодні ми займаємося покосом трави на території міста, підготовкою кладовищ, ще раз наголошу на це. Працівників критично не вистачає в СКП «Комунальник», тому хто має бажання, змогу долучитися до роботи в СКП «Комунальник», ми принагідно всіх запрошуємо. Будь ласка, долучайтеся, влаштуємо на роботу, тим самим зробимо наше місто чистішим і гарнішим. Але на сьогоднішній день так «Комунальник» періодично виходив, прибирав той дитячий майданчик, зокрема з урн, сміття. Але сьогодні ми просто не встигаємо, тому якщо є змога і можливість голів ОСББ, проведіть загальні збори. На ваше прохання був встановлений цей дитячий майданчик. Давайте спільно разом робити наше місто чистішим. У мене на позаминулому тижні був особистий прийом громадян. Приходили мешканці, задавали питання з приводу мікрорайону Поштовий. Я брав на себе зобов'язання зустрітися з керівником комбінату «Дніпро». На жаль, у нас, не буду повторюватися, був приліт ворожої ракети, тому всі сили і засоби були задіяні там. На жаль, я ще не встиг. Я вибачаюся зустрітися з керівником. Ми обов'язково проведемо бесіду з даним керівником, щоб дані фури якимось чином чи припарковувати на території. Я не знаю, як це зробити даному мікрорайону, чи можливо десь їм зробити майданчик для відстою в іншому мікрорайоні. Дійсно, там і дорога даними автівками пошкоджена, дійсно і санітарно-гігієнічні норми не дотримуються водіями, тому що їм треба десь ходити до того ж туалету, десь треба справляти свою нужду, тому обов'язково буде проведена ця робота. Я на себе беру зобов'язання зустрітися з керівником вже, напевно, на наступному тижні. І я думаю, що ми проговоримо дане питання, щоб ці фури, десь зробити їм майданчик для відстою, зокрема, не по вулиці Івана Франка, там, де вони сьогодні перебувають. Традиційне питання про знак на повороті з Незалежності на Трипільську, про обмеження туди заїзду фур. Не пійманий не злодій, як то кажуть у нас в народі, але постійно у нас зникає той знак, якби ми його не повісили, день-два, і він той знак зникає, тому ми вже будемо старатися повище його закріпити, той знак. Управління житлово-комунального господарства ще доручення дав на минулому тижні зробити цей знак, тому я думаю, що ми відновимо цей знак, але чи надовго, чи на коротко, то вже не зрозуміло. Взагалі в нас ідея є на даній вулиці, вона в нас не входить в безпечне місто, ми хочемо поставити на розі вулиць Трипільської та Уманської камери відеоспостереження, зокрема для того, щоб там було благоустрій і уникнення стихійних сміттєзвалищ на даній ділянці дорозі. Це перший момент. Ну і друге, вже будемо бачити, хто знімає той знак і будемо якісь заходи впливу впливати на цю людину, яка постійно знімає той знак. Я традиційно дякую Збройним силам України, силам оборони нашої країни, волонтерському нашому руху містян. Всім бажаю миру, спокою, злагоди. Слава Україні!